будемо говорити про те, що закони про касові апарати, вони вже були опубліковані і набудуть чинності через півроку. Зокрема, йдеться про те, що фізичні особи-підприємці мають використовувати ці касові апарати, також є система кешбеку для покупців. Фізичні особи-підприємці не досить добре відреагували на цю ініціативу, зокрема, від жовтня тривають акції протесту. Детальніше про це ми будемо говорити пізніше. Нагадаю, що ми зробили все можливе для того, аби наша ранкова розмова була максимально об'єктивною. Ми запрошували представників Державної податкової служби. З певних причин вони відмовилися прийти до нас, тобто вже місяць ми запрошували, вони не прийшли. Ми нагадаємо, що якщо вони захочуть висловити свою думку, ми чекаємо на них у наших ефірах. Також я хочу нагадати, що якщо у вас виникнуть запитання щодо теми сьогоднішньої розмови, ви можете нам телефонувати. Наш номер прямого ефіру 67 87 33, код Чернігова 0462. Ну і, власне, ми маємо першу гостю фізичного особи-підприємця, хто саме, дивимося далі. Ірина Березинець – підприємиця, очолює Центр розвитку малого та середнього бізнесу Сєвосіверщини. Професійно володіє бухгалтерською справою, вболіває за соціально відповідальний бізнес. Любить подорожі та активний відпочинок – лижі, байдарки, велосипед. Разом з тим захоплюється розведенням квітів та непрофесійним ландшафтним дизайном. Пані Ірина, доброго ранку. Хотілося запитати вас, чому саме ці законопроекти викликали такий шквал емоцій саме у підприємців? Що в них не так? Ну, нагадаю, що касові апарати запроваджують кожна влада, яка тільки приходить до влади. І в 2015 році ми також виходили на вулиці боротися проти касових апаратів. І ми тоді відстояли свої права працювати без них. І зараз також нова влада прийшла, вона обіцяла покращення бізнесу, спрощення бізнесу, але ми бачимо, що почали з самих маленьких наводити лад на митниці, як вони кажуть. І ми вчора проводили круглий стіл і питали, запросили наших представників митниці і питали, як фіскалізація господарських операцій буде впливати на дотримання митного законодавства. На що представниця митниці сказала, що ми маємо вимагати первинні документи у тих, хто нам продає свій товар. Ті підприємці, які займаються торгівельною діяльністю, будуть вимагати документи у тих підприємців, які їм продають товар. Але чітко нам кажуть, що хто працює на першій групі, фізичні особи-підприємці, які працюють на першій групі, до них ця норма закону не застосовується. Тобто вони не є користувачами касових апаратів, а так вони не мають обов'язку давати первинні документи. Хто ці люди? Це люди, які торгують на ринках. На сьогодні нам відомо, що ринки 7 кілометр, Барабашова, ринок Хмельницькому, вони не будуть застосовувати касові апарати. Чому вони так проти цих касових апаратів? Це все ж таки і полегшить з документацією, ну і в принципі це полегшить життя завжди, і споживачам. Завжди треба розглядати кожний законопроект з трьох питань, на кого це впливає. Да? Перше – це фізичні особи-підприємці. Для них це зайві витрати. І, наприклад, якщо один касовий апарат, який от нам рекламують зараз, сучасний, вартує 13 тисяч гривень, а це десь 500 євро, і мільйон підприємців є, плюс наймані особи, десь 3 мільйона треба таких касових апаратів, то ми можемо спокійно порахувати, яку суму підприємці всієї України повинні викласти лише цей апарат рекомендований, тому що якщо лише цей, то це антимонопольний комітет також має звернути увагу на це. Ні, є інші, але цей новітній, який вже такий, знаєте, якщо взяти старі касові апарати, то вони там менш програмного забезпечення, там де облік не ведеться, а цей, який пропонують якоби, я його ще не бачила, я його не опробувала, але кажуть, що він такий сучасний і він там передає Державною податковою службою, на який буде сервер, і буде ця фіскалізація проходити. Перепрошую, ви говорите про касовий апарат, а наскільки нам відомо, ще пропонують вводити такі пункти обліку, так би мовити, у смартфонах, тобто є електронна якась система. Тоді не будемо перескакувати, ми зараз проговоримо, кого це стосується, а потім вже проговоримо про ці РРО. Тобто ми говоримо про те, на кого це впливає. Тобто це підприємці, це
бюджети, місцевий і державний бюджет. Він не отримує від цього нічого. Да? І це люди, які пересічні покупці, які будуть купувати. Якщо бізнес витратить такі великі кошти, він просто підніме ціни. І ціни зростуть, вже порахували десь на 20-30%. Тобто кінцевий споживач не виграє, підприємці не виграють, і держава нічого не отримує. Хто ж виграє? Виграють тільки продавці касових апаратів. А коли ми в 2015 році боролися за те, щоб їх не ставили, нам надали документи, що дуже багато фірм, які випускають ці касові апарати, взагалі зареєстровані в офшорах. І тобто сьогодні наша влада стоїть з протягнутою рукою до МВФ, дайте гроші, а тут же з терену України, з економіки України, фактично вимиває мільйони євро обігу. І тому якби для нас це є неприпустимо. Тепер хто повинен ставити касові апарати? Є підприємці, які працюють на спрощеній системі оподаткування з першої по четверту групу. Перша група – це ті, хто торгують на ринках, це ремісленники, які ремонтують взуття, які там виготовляють ключі маленькі. Вони працюють на першій групі, їм касовий апарат на сьогодні не потрібен по цьому закону. Друга група – це ті, хто має до 1,5 мільйона обігу, ліміт такий, і вони всі обіг для них повисили на 2,5 мільйони, і ці всі люди підпадають під встановлення касових апаратів, але вони підпадають поступово. З 19 квітня... До 2,5 мільйонів на рік має бути. На рік, так? Да, обіг на рік. Але ми порахували, якщо людина має... ці люди мають право мати 10 найманих працівників. І якщо вони мають хоча б 5, і офіційно виплачують заробітну плату плюс податки, то їм ці гроші навіть на зарплату не вистачить. А ми не говоримо про оренду, про закупку товара, про якісь там комунальні послуги, ну і такі інші речі. Тому їхні витрати не покривають ті гроші, які сьогодні вже закладені в бюджеті. І це вже є нестиковкою того, що їм пропонують встановити касові апарати, а вони не чітко всі будуть порушниками. І тому це викликає обурення у великої кількості підприємців. Значить, друга група. Касові апарати повинні застосовувати з 19 квітня ті, хто займається платними медичними послугами. Це медичні клініки, стоматологічні кабінети, масажисти. І дуже велике питання викликало у психологів, у косметологів, тому що косметологи – це наче б'юті-індустрія, але якщо вони трошки працюють з якимось там апаратними речами, тоді це вже є теж медичні послуги, і вони також попадають. Ну, податково, до речі, не може зараз пояснити, хто саме підпадає під цю категорію. З 1 жовтня 2020 року попадає 9 категорій. Це перше – ті, хто торгують інтернет-торгівля, ті, хто торгують складною побутовою технікою, ті, хто торгують медичними таблетками медичними препаратами, ті, хто займається готельним бізнесом, навіть здає квартири в оренду, маленькі частні готелі, середні готелі, ті, хто фізичні особи-підприємці, займаються саме таким готельним бізнесом. Далі ресторатори. Ресторатори всі, які займаються ресторани, кафе, кав'ярні, всі, мабуть, всі ті, хто зав'язаний на торгівлі напоями та харчовими продуктами. Далі йдуть ті, хто торгують уживаними товарами. Це комісійні магазини, секонд-хенди. Це все з 1 жовтня. Далі сюди підпадають ювелірка. Але все ж таки ресторани, там секонд-хенди, такі магазини, вони, в принципі, і так в них є вже касові апарати. У них є майже всіх касові апарати, так. Тому що і взагалі у тих, хто у того бізнесу, який розвивається, у них є, але вони є нефіскальними. І отут, виходить, в чому проблема? В тому, що підприємці за те, щоб дійсно видавати касові чеки. Ми вчора на круглий стол запрошували представника прав споживачів, він сказав, що якщо є розрахунковий документ за товар, то ми його приймаємо, якщо там є якісь проблеми з продавцем, що він невчасно обміняв товар, ми приймаємо ці документи і спокійно реагуємо на ту скаргу, яку надає споживач. Тобто це влаштовує. І, до речі, в пояснювальній записці... Щодо чеків, зараз, вибачте, переб'ю вас, у нас є запитання також від наших телеглядачів з Viber.
зараз Діна озвучить. Я зараз його озвучу. Угу. Пише нам пан Іван з міста Ічня. Угу. Зокрема, він пише про те, що ті крамниці, які працюють з касовими апаратами, вони відмовляються працювати після 19-ї і аргументуються тим, що більшість банків закриті і операції провести неможливо. Потрібно розраховуватися лише готівкою. Як ви можете це прокоментувати? Тобто, що відповісти нашому глядачеві? Ну, я вважаю, що це йде, я не розумію, про що йде ця річ, тому що якщо крамниця працює до 20-ї, при чому тут банк? Крамниця працює окремо, банк окремо. Якщо йдеться, якесь уточнення є, що він не може розрахуватися терміналом, то термінал також не прив'язаний до роботи банку, він працює цілодобово. Ну, можливо, тут йдеться більше про те, що якщо говоримо про регіони, то там можливий поганий інтернет-зв'язок. І наскільки це вплине, якщо запровадити такі касові апарати або такі системи? Тут є дуже велика проблема, тому що ми знаємо, що, наприклад, якщо взяти наш Рібкінський район, от уже Голубі озера, всі там бувають, чернігівці, і знають, що там вже ми знаходимося часто в роумінгу, і воно вже йде через Білорусію. Я не розумію, як взагалі там буде працювати ця система. Я думаю, що, може, тут так само є проблеми з інтернетом, і тому якби людина відмовляється в тому, щоб прокатати карткою і надати. Але за вимогою покупця, будь-який момент доби, він має право попросити товарний чек, і фізично свій підприємець не може йому відмовити, він повинен виписати від руки. Пані Ірино, ви там почали говорити про пояснювальну записку до закону, да. Ми вас перебили, тож продовжуйте. Пояснювальна записка, записці до цього закону, проєкту було написано, що цей закон буде внедрятися саме з ціллю надати споживачу документ. Але ми проговорили, не фіскальний документ. Майже багато підприємців вже надають. І ті, хто розвивається надалі, також готові встановити касові апарати. Підприємці саме не проти цієї коробочки касового апарату, але вони проти фіскальної тоталізації. Чому? Тому що фіскальна тоталізація зараз не реформована судова система. І всі знають, що в суді відстояти свої права дуже-дуже важко. Далі, не реформована податкова служба, не реформовані інші контролюючі органи. І це веде просто до того, що підприємців будуть перевіряти частіше і жорстче. І вони переживають саме за перевірки. А якщо воно буде в фіскальній системі, то навіть дуже важко і зараз виправити якусь помилку, яку найманий працівник при видачі чеку там здійснив на касовому апараті. Пані Ірино, ми, власне, проговорили про те, як це торкнеться підприємців, і пропоную трошки зупинитися на споживачах, на тих, хто купує. Ви вже, власне, сказали про те, що людина може отримати чек, написаний від руки. Це, власне, було і є наразі. Там є ще такий момент щодо кешбеку, системи кешбеку. Що це означає і як це стосуватиметься споживачів? Система кешбеку – це взагалі дуже цікава система. Чому? Тому що якщо покупець купив, наприклад, диван, який коштує 10 тисяч гривень, і йому підприємець не видав фіскальний касовий чек по якійсь причині, то світла не було, то інтернету, то не пробив, то ще щось. Цей споживач має право звернутися до Державної податкової служби. Державна податкова служба проводить перевірку. Якщо це підтверджується, то людина, яка не видала такий чек, до 150% від вартості товару сплачує штраф і покупцю повертається ці кошти в повному обсязі, він отримує і диван, і кошти. І ми вчора проговорювали, що поки у нас буде 2000 пенсія, то таких людей, які будуть користуватися цим правом, буде багато. І взагалі для мене такого нема в жодній країні світу. Для мене це є нонсенс. Якщо ми кажемо про розвинуті європейські країни, і там є така практика, як називають, стукачество, да? То вони ж не за того стучать, щоб повернути собі кошти за товар. Правда? Вони кажуть, що перевірте, дзвонять там в службу такс чи кудись, кажуть, перевірте, мій сусід купив машину. Служба перевіряє, якщо він сплатив всі податки, у них нема претензій до сусіда, і та людина, яка позвонила, вона переживає за свою країну, щоб той, хто купив ту машину, він сплатив податки за те, що він купив. Все.
І власного інтересу тут немає. Коли з'являється власний інтерес, тут є великі проблеми. Пані Ірино, нас, на жаль, вже час трохи піджимає. Ви розкажіть, будь ласка, чи плануєте ще також продовжувати акції протесту у Києві? Ну, я пропоную ще вивести на екран зараз фото від вашої акції протесту від 3 грудня, якщо я не помиляюся. І ви можете проговорити ваші вимоги. Тобто, що ви вимагаєте? Чого ми бачимо, у вас написано вето. Так, ветувати це було. Це було ще 28 жовтня, до того, як президент підписав ці законопроекти. Тому ми стояли, вимагали вето цих законів. Зараз же ці закони прийняті, вони є 128-9, 129-9, і ми вимагаємо вже їх відміни і збільшення ліміту обігу для того, щоб підприємці є сьогодні чесними платниками податків, малими платниками податків. Вони дуже багато коштів приносять до місцевих бюджетів, і вони хочуть і надалі так працювати. Також додам, що підприємці зараз все більше і більше підприємців стає соціально активними. І це теж є позитивом. Пані Ірино, дякую вам за вашу змістовну розмову. Дякую, що намагалися пояснити нам, споживачам, також, що зміниться і для нас. Ми, як споживачі, також турбуємося про це. Ну і хочу ще раз наголосити, що якщо ж представника Державної податкової служби України в області є що додати до нашої бесіди, ми завжди відкриті, ми завжди готові чекати вас у нашій студії, тому що також думку нашої податкової служби хотілося б також почути.